Якщо ви та людина, яка намагається створити гру своєї мрії, але відразу опускає руки, тому що ви навіть не можете зрозуміти, як реалізувати базові механіки для гри, то ви прийшли в потрібне місце, тому що в цьому відео я навчу вас, як саме почати створити гру своєї мрії, не маючи необхідності писати жодного рядку коду. Я сьогодні використаю ігрируючий Unreal Engine версії 4. Це чудовий інструмент для розробника ігор, який тільки розпочинає свій шлях. Ця програма може бути важкою на початку у вивченні, але на моєму каналі вже є декілька відеоуроків, які допоможуть вам швидше зорієнтуватися в цій програмі. Рекомендую переглянути ці уроки пізніше. А сьогодні дозвольте мені навчити вас створити одну ігрову механіку, використовуючи систему візуального програмування Blueprints, що постачається разом з Unreal Engine 4 в комплекті. А в кінці відео ви отримаєте більше десятка завдань для саморозвитку, які зможете виконати самостійно впродовж наступних 3 тижнів. Запустимо Unreal Engine 4.27. Створимо новий проект від третьої особи за шаблоном. Назвемо цей проект, наприклад, «Гра моєї мрії». Впевніться, що у вас тип проекту саме Blueprint. І давайте створимо цей проект. Так, добре, ми запустили Unreal Engine 4. Я натисну Play, щоб перевірити, як ця гра працює саме у режимі відтворення. Перевіримо, чи працює клавіатура. Добре, натискаю Escape, виходимо з цього режиму. І зараз зайдемо в налаштування проекту, щоб перевірити, які кнопки у нас відповідають за керування персонажем. Це має бути у категорії Input, тобто введення. Давайте просто на це поглянемо, зараз не будемо нічого змінювати, просто переглянемо, щоб ми знали, як саме ми можемо керувати цією грою. Наприклад, клавіша стрибок і так далі. Зверніть увагу, там пересування вперед-назад – це одне й те саме, тільки обернене 1 і мінус 1. Добре, ми до цього пізніше ще повернемося. Зараз давайте ще раз натиснемо play і спробуємо тут пострибати, походити, зрозуміти, як воно працює, цей шаблон керування. Добре, давайте створимо нову папку з назвою нашої гри для порядку. Надалі будемо створювати там наші файли. Створимо папку Blueprints. І створимо у цій папці Blueprint клас. Actor. Назвемо BP Collect. Це буде щось, що ми будемо колекціонувати. Відкриємо його. І додамо компонент, сферу, і зробимо змінний масштаб так, щоб воно було схоже на щось типу монетки. Додамо новий компонент, колізію, сферичну колізію, це буде зона реакції на гравця. Затиснувши клавішу Alt, ми можемо тут покрутити, подивитися, як воно з різних сторін. Ще створимо нову папку матеріали, де створимо матеріал. Для чого? Для того, щоб у нас монетка була жовтого кольору. Створимо параметр базового кольору, натиснемо двічі. І окей. Тепер застосуємо цей матеріал в нашій сфері, яка знаходиться ось тут. Тепер знайдемо в контент-браузері наш актор Blueprint і розмістимо на локації. Перевіримо, як зараз воно буде працювати, як буде реагувати на гравця. Зараз
реакцію ми особливо не кодували, тому нічого чекати. Давайте ще додамо дещо, а саме поворот на місці. Ось так це буде виглядати. А також, я думаю, краще зменшити удвічі по осі XY масштаб цієї монетки, щоб вона була не такою великою. Угу. Затискаючи клавішу Alt, ми можемо дублювати. Це на одному рівні. І давайте зараз перейдемо до найголовнішого. Event Graph. Бо саме тут ми будемо писати логіку для нашого актора, Blueprint. Нас цікавить функція актор, Event Actor Begin Overlap. Ця функція відповідає саме за те, коли хтось пересікається. Давайте знайдемо нашого гравця. Як звати нашого персонажа-гравця. Він, до речі, прописаний ось тут у ігровому режимі. Нас зараз цікавить саме назва цього об'єкту, щоб зіштовхуючись зі гравцем, щось відбувалося. Просто візьмемо його ім'я і скопіюємо. Далі зробимо cast to і назва нашого персонажа. І з'єднаємо other actor і object. А також після цього додамо destroy actor. І нічого не будемо під'єднувати, тому що це знищує монетку саму. Що це таке? Це буде відбуватися так, що коли ми підходимо до монетки, і воно звертається до нашого персонажа-гравця, і якщо звернення успішне, то монетка просто знищується. Тобто наш актор. Це може бути будь-який колекційний предмет, не обов'язково монетка. Можете експериментувати і перевіряти, як воно буде працювати. Як бачите, у нас вже є прототип деякої гри, де гравець просто бігає і збирає колекційні предмети. І ми на це витратили лише декілька хвилин. У наступних відео я продовжу навчати вас. А якщо ви бажаєте покращити навички і мислення ігротворця, то скористайтеся ботом у Телеграмі, який я створив для того, щоб ви могли зробити перші кроки у створенні власних ігор і навчитися рухатися у правильному напрямку, розкривши свій потенціал і скориставшись ефективними стратегіями, які не увійшли до цього відео. Запустивши бота у Телеграмі, впродовж 2 тижнів бот щодня буде відправляти вам легкі завдання для саморозвитку. Також бот рекламує мої послуги консультанта. А через 2 тижні на вас чекає екзамен. Тож розпочніть свій шлях до своєї мрії прямо сьогодні. Посилання у описі відео. До зустрічі! Слава Богу! Слава Україні!